Вітаю вас, друзі, як завжди, ці парі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні, безумовно, буде одна з таких. У нас сьогодні гість, якого дуже давно не було в ефірі, якось не складалося, але мені здається, саме час з ним поспілкуватися, бо ми дуже багато за ці вже, як вчора у нас відзначали, 1000 днів широкомасштабного вторгнення, але не війни, а саме, давайте правильно казати, саме широкомасштабного вторгнення, бо війна насправді почалася навіть офіційно в Україні з 20 лютого 2014 року. Так от, ми дуже багато дискутували про різні теми, від там протистояння США Китаю, там дипломатія, міжнародна ситуація, яка складається навколо України і так далі, тому подібне. І от дуже цікаво зараз в динаміці буде подивитися, та хто ж опинився правий в усіх наших дискусіях. Ну і зрештою, я думаю, ви зрозуміли, що у нас сьогодні в гостях пан Микола Капітоненко, доцент кафедри міжнародних відносин нашого київського, правда, він же ж не так називається, не інститут міжнародних відносин, як він правильно називається? Навчально-науковий інститут міжнародних відносин. А, то є, от так. У мене щось недавно виправили, що слово КІМО – це неправильно, так? Ні, ну КІМО, звичайно, це стара російська назва. Ясно, що зараз він ІМВ був українською, як правило, ну, давно. А потім перейменували нас знову. Ми тепер навчально-науковий інститут. Я зрозумів. До речі, це ж нещодавно у вас там шахет вибухнув, я так розумію. Да. Це якого 8-го, здається, числа. Да, пошкодили там будівлю інституту. І... Ну, не сильно, я сподіваюся, там ніхто ніяких поранень. Готелю біля цього ні, але так, вікон в аудиторіях менше стало, ніж було. Блін. І поки що не вставили, чи там хоч позабивали? Ну, десь вставили, позабивали, так. Да. Ні, все нормально, там заняття йдуть, все, якби, жити, працювати можна. Твоя аудиторія, там де ти працюєш, постраждала теж? Так, да, кафедра теж вікна побивала. Так, да, ну, неприємно, звичайно, дуже сильно, коли вищі навчальні заклади страждають, це дуже погано. Ну, вони страждають давно і всюди, але от, на жаль, до вас черга дійшла. Ну, будемо сподіватися, що більше не прийде. Бо виходить, я пам'ятаю, що якщо брати університет Шевченка, то він, напевно, чи не найбільш постраждалий в Києві з точки зору прильотів, бо ми пам'ятаємо прильот 10 жовтня. Так, там. І по військовому інституту. І там, і на теремках, там, і в центрі, і наш корпус. По філологічному, багато, там багато різних корпусів в різних місцях, і тому, так. Да. Ну, найбільший університет, найбільші проблеми, на жаль, все, це очевидно. Да. Ну, будемо сподіватися, що це не буде повторюватись, тому що, так, да, це важливо, щоб все було добре нашими вищими навчальними закладами. Добре, ну, а тепер давай перейдемо дійсно до оцінки ситуації. Я от думаю, що розпочати, бо ми достатньо давно, майже півроку, вже не говорили. Відповідно, тут і вибори відбулися в Америці, і у нас відбулася саміт G20. Ну, давай, напевно, саміт G20 розпочнемо, тому що він найсвіжіший, да, з міжнародних подій. В комюніке якого Україна 7 разів менше згадується, ніж рік тому, де президент Бразилії зробив все можливе, щоб європейські наші союзники, які публічно про це заявляли, навіть спеціально на день раніше комюніке опублікував, щоб туди не внесли дуже багато чого, що хотіли внести Франція, Німеччина там і решта країн. І що там написано в цій там комюніке, що типу вони там, значить, типу, треба припинити людські страждання, що там якась дихірця бачила? Ну, так, це ж усталене вже формулювання таке. Ну, власне, до речі, багато хто від цього саміту очікував якихось там проривних рішень, там, ну я їх не бачу, насправді ніяких. Давай спробуємо з твоєї точки зору оцінити, що відбувається, до чого йде, твоя оцінка, Америка, Китай, країни південного, там, як ви називаєте, там, не знаю, ну, де не буде. Глобальний південь. Да, ну, хай, хоча я не розумію, що це таке, ну, хай буде, ну, так. Ну, я скажу, що це таке. Це країни, що розвиваються, і більшість в світі. А Індія – це південь? Так. Да. А що це раптом вона південь стала? Ну, тому що це теж велика економіка, що розвивається, які хочуть змінити міжнародний порядок. Ні, ну, тоді вже ти їх БРІКС там можна назвати, але ж не глобальний південь – це взагалі термін якогось політолога американського, забув. Ну, так. Всі терміни, захід, там перший і другий світ, які ми користуємося, холодна війна, це ж все терміни західних журналістів, політологів. Ну, менше таке, окей, прошу. Ну, якщо, звичайно, дуже широкий такий діапазон, про що можна говорити у зв'язку з цим всім, як на мене, проміжний підсумок подій останніх місяців в тому, що світ змінюється. А проміжний підсумок нашої війни на сьогоднішній день – це те, що Захід виявився слабшим, ніж всі думали. А під впливом це має наслідком те, що якщо Захід слабше, то сильнішим стає оцей глобальний південь. Країни
відчувають себе перед вибором, до кого приєднуватись, як переорієнтувати свою зовнішню політику в умовах, коли на Захід, можливо, немає сенсу більше ставити. Коли Захід не може забезпечити безпеку, процвітання, розвиток там, і підтримку потрібно. Вони будуть змінювати свою зовнішньополітичну орієнтацію, будуть частіше дивитись на Китай. Китайське слово може ставати все більш вагомим в міжнародній політиці в порівнянні з американським. Оце біполярне протистояння між Китаєм і США, воно теж загострюється. Трамп, перемога Трампа означає, що вибір, скоріше за все, на користь більш жорсткої версії цього всього. А може вони навпаки сядуть домовитися? Нічого не можна виключати, звичайно, але я думаю, що все-таки більш ймовірне тут загострення, бо у Трампа підходи до Китаю своєрідні, більш жорсткі, і ми вже бачили, як вони працюють. Тому, ну, приблизно так. Все навколо цього поляризації структурується, обертається навколо цього. Ми це будемо відчувати, бо ми заручники, як ми з тобою вже, я думаю, не раз говорили. Принаймні, я говорю про це давно, що війна послабила нас настільки, що ми стали заручниками рішень інших, в інших столицях, в інших країнах, і наше майбутнє фактично залежить від цього. Тому і відповідно від того, як буде розгортатися оце протистояння на глобальному рівні. До речі, Росії це теж стосується, вона меншою мірою, але теж багато чому залежить від цієї загальної динаміки. Саміт G20, ну те, що там про Україну менше говорять, ну ясно, що менше говорять, бо це природно, що навіть такі драматичні події, як Велика війна, вони втрачають значну частину уваги з часом. Чим далі ми від 22-го року, тим менше будуть про це згадувати, менше емоцій це буде викликати в людей по всьому світу, відповідно, менше уваги на це будуть звертати уряди, і порядок денний наповнюється іншими питаннями теж. Це по-перше. Ну, а по-друге, як ми бачимо з цих формулювань, як ми бачили з інших подій, таких як, наприклад, наш глобальний саміт миру, на противагу ньому ця зустріч саміт БРІКС і взагалі всі процеси навколо БРІКС, які теж вказують на те, що, ну, певне є слабкість, обмеженість можливостей Заходу нав'язувати свій порядок денний, свої формулювання, свої бачення. Ну, американці так себе поводять, що вони дійсно, мені здається, тобі не здається, що тут питання головне в Америці. Тобто, поки американці самі не визначились, чого вони хочуть. Ні, вони, я думаю, що не визначились. Вони ти хочуть, так вважаєш? Да, вони так, ти подивись на ці вибори. Це ж вони вибір хочуть концепції. Зберегти по максимуму свій статус в світі. От статус провідної держави, держави, яка окреслює контур міжнародного порядку і визначає правила для всіх, які вони отримали, здобули, не знаю, завоювали, чи що, чи як це назвати. От все, що ти сказав. 100 років тому, після Першої світової війни, зміцнили після Другої, ще більше зміцнили після Холодної. І от весь цей, в цей чудовий світ, де Сполучені Штати були, ну, називаємо це міжнародним полісменом світовим, він зараз змінюється. І це створює для них загрозу, вони хочуть щось з цим зробити. Але, тобто, якщо говорити, що вони знають, чого хочуть, вони знають, чого вони хочуть цього. Ти впевнений, що вони знають, чого хочуть? Так, да, вони цього хочуть. Але як це зробити? А яка їх частина, друже? Подивись, будь ласка, на республіканців демократів. Це ж абсолютно понятно, що це насправді два проекти американських, ніяких інших. Але це абсолютно діаметрально різні погляди на те. Да. Чи вони, обидва хочуть піти в ізоляціонізм? Вони обидва хочуть зберегти американські позиції в світі, але бачать зовсім різні шляхи до власне цього. Да? Ну, так от, де ж можна сказати, що вони визначились? У них зараз, мені здається, от, як Харрис сказав Байден, вибір? Вони самі не знають, що вони хочуть. Мета є. Вибір між тим, як її досягати. І це нормально. Коли національний інтерес – це така абстрактна річ. І нормальний політичний процес – це коли всередині еліти є різні погляди на те, чим є національний інтерес і як його треба захищати. От американців є консенсус з приводу того, що треба зберегти. Але як зберегти? Республіканці говорять, ну, умовно називаємо це так, мені здається, що більш логічним є розподіл все-таки такий, на яструбів, умовно кажучи, і голубів, які за більш агресивну і активну зовнішню політику, і за більш таку стриману. Але нехай буде проведемо цю межу по партійній приналежності. Так от,
Сучасні республіканці – це про те, що реалії світу вони оцінюють так, що американських ресурсів не вистачить просто на все. Допомагати, підтримувати всіх, гасити пожежі в усіх регіонах, регіональні конфлікти. Світ змінився, він не той, який був 20 років тому. 20 років тому економіка, яка знаходилась на другому місці в світі за обсягом, це був Європейський Союз, конгломерат різних держав. А далі, десь там на далекому третьому місці, були інші. Японія, здається, на той час була. А сьогодні... Китай був. Японія 20 років тому, мабуть, ще Японія. Та вже ж Японія весь 90-ті, всі 90-ті роки тим не менш, стагнувала. Стагнувала, але вона залишалась великою. А може бути. Сьогодні світ інший. Сьогодні, якщо подивитись на показники західних країн, порівняти потенціал групи семи, те, що ми називаємо Великою Сімкою, і тієї самої БРІКС, не буде такого розриву. Розриву не буде, факт. Якщо взяти перші 20 економік країн світу, тим більше, якщо взяти за паритетом купівельної спроможності, то там європейців, там західні будуть Штати на другому місці в світі, а європейців там і західних країн інших, ну, якщо Японію до Заходу зараховувати, вона там буде. Вже не Корея. Але це буде десь там вже, знизу. Вже світ... Великобританія, здається, десяточка, Франція, Німеччина, 7-8. Це можна подивитись, відкрити. Саме купівельна спроможність, так? Да? Так, по паритету купівельної спроможності. Там буде Росія, до речі, десь на третьому, четвертому чи на п'ятому місці може бути, щось таке. Зараз живе 20, купівельна спроможність. Так от, умови матеріальні змінились, і американці це відчувають і бачать, що немає такої силової переваги, яка була 20 років тому. Чи вони її втратили, чи навпаки Китай зміг посилитись настільки сильно, що немає можливості тепер розв'язати цю проблему, просто сказавши, що ми активно будемо всіх підтримувати і всюди втручатись. Ресурси треба економити, бо їх мало. Такий підхід республіканців. Тільки так можна повернути Америці... Great again? Да, велич. А у демократів підхід інший, що лідерство більш активне, але знову ж таки воно з обмеженнями. Ми ж бачимо, як цей підхід втілювався в російсько-українській війні. Начебто треба підтримувати Україну, але через те, що ресурсів мало. Друже, ну дивись, я не знаю, я відкриваю рейтинг країн з найвищим ВВП, от найсвіжіший. 19 серпня 2024 року. Перше місце США. 27,36 трильйонів, друге Китай, 17,66, третє Німеччина, четверта Японія, п'ята Індія. Це шоста... тому, що ти відкрив за номінальним балом національним продуктом. Ні, рейтинг з країнами найвищий ВВП. От. Номінальний. А я кажу за паритетом купівельної спроможності. Це, до речі, от... Purchasing parity, щось тут, в принципі, в першій десятці ти правий, там все одно є Китай, і Індія, і там ще і Бразилія тепер, до речі. Я ж кажу. Відкрий за паритетом купівельної спроможності. Power Purchasing Parity, це називається. За паритетом? Зараз давай пошукаю через. Кажи, вибач, будь ласка. Набери там GDP, PPP. GDP? GDP. Так, GDP. PPP, три букви. Yes. Шукаю. Ну-ну. Да, так от, ресурсів стало менше, і, відповідно, у демократів навіть з їх ставкою на залученість, на міжнародне лідерство, коаліцію демократії глобальну і так далі, воно працює погано. Це ми бачимо за нашими реаліями. І тому конкретні події, які відбуваються на міжнародній арені, вони свідчать щоразу про те, що Захід все менше має впливу, все менше можливостей. І справа не в рішучості, і не в політичній волі, як в нас часто про це говорять. Ну, не можна, посилаючись на... Ну, от по цьому найсвіжіший рейтинг. Значить, да. Да, тут ти на першому місці, до речі, вже Китай по цьому рейтингу. Третя Індія, Росія четверта, п'ята Японія, шоста Бразилія, шоста Німеччина, сьома Бразилія, восьма Індонезія, дев'ята Франція і десята Англія. Ну, бачу, ну, а далі Італія. Перша десятка, як виглядає. Ну, вже 50-50. Да. Ну, і динаміка зовсім не на користь Заходу. Час працює на великі, на країни з великим населенням, це не західні молодим країни. Молодим, які проходять крізь, які проходять індустріалізацію, роблять реформи, стають так-сяк промисловими, так і В'єтнам, наприклад. Я був у В'єтнамі 10 років тому, швидко час пройшов. Ну, це була дуже така бідна країна, якщо подивитись так зверхньо, просто проїжджаючи мимо.
Але потім, навіть коли я був востаннє у В'єтнамі, це був 20-й рік, коли у нас ковід почався, 20-му, да. То вже мені здається, що за рівнем ВВП В'єтнам перегнав нас. Можливо, навіть, я не впевнений про щодо душу населення, все-таки мені здається, що все-таки тоді ні. Але динаміка, наприклад, бідної країни з великим населенням, яка працює дуже примітивно часто, але тим не менше через порівняно короткий час вони не повторюють економічного дива Південної Кореї, звичайно, яка там вирвалася за 70 років з рівня доходу на душу населення рівня Нігерії до однієї з найбагатших країн світу. Але все одно результати це дає. І поступово всі ж говорять не просто так про те, що центр світових політичних і економічних процесів переїхав з Атлантики, де він був, США, Західна Європа, там воно було, до Східної, Південно-Східної Азії. Сьогодні там майбутнє визначається світу, називаємо це так. І це не може не впливати на політику, на те, чого держави хочуть, і на те, головне, що вони можуть. А оскільки світ інший, то ну, і в чому один з підходів, як можна розуміти силу держави, це здатність досягати того, чого вона хоче. Якщо їй це вдається, значить це сильна держава. Якщо не вдається, значить не дуже. От Сполученим Штатам все більше частіше не вдається досягати того, чого вони хочуть. Ну, я вважаю, що тому, що це дуже... От знаєш, до речі, як от, більшість американських моїх знайомих, як дуже правильно Михайло Гончар, я думаю, якого ти знаєш, дуже правильно сказав, от найкраще пояснення, чому, наприклад, вибори виграв Трамп. Тому що більшість американців сказали, ребят, четвертий термін Обами ми не потягнемо. Ну, я думаю, ти розумієш. Тобто це, насправді, от мені здається, епітафія тому вибору, який Америка зробила в 2008 році. Тобто вони тоді вирішили, що окей, не треба було лізти в Ірак, це було неправильно, давайте ми тоді замість того, щоб бути світовим поліцейським, тоді скажемо, взагалі, давайте кнопочку перегрузка з Путіним нажмемо. От, на жаль. Результат ми бачимо. Ну, я думаю, Обаму не люблять в Штатах не за його економічні експерименти, які не зрозуміли, як завершили. Так, згоден. Соціалістичного характеру назвемо прямо. Хоча, якщо так задуматись, він просто намагається перенести європейські практики в Америку. Ну, то таке, так. Повертаючись до України, ну, тобто, понятне діло, і ми вже тепер можемо чітко ясно сказати, що Росія встояла в цих санкціях, з великими втратами, і втратами для себе, в першу чергу, свого майбутнього розвитку. І, до речі, от ми з тобою перед ефіром говорили, чого Путін боїться найбільше. Я думаю, він найбільше боїться того, що якщо десь ця війна протримає рік, півтора, він уже остаточно і безповоротно попаде в повну залежність від Китаю. А оце для нього і для його бізнесу, до речі. Тому що китайці – це не американці. Китайці всіх з'їдають з потрохами. Якщо ти починаєш з китайцями конкурувати, то вони не будуть з тобою міндальничати, вони тебе просто з'їдять. Вони просто візьмуть і почнуть виробляти в 10 разів більше, ніж ти, і продавати це вдвічі дешевше, ніж ти. Пока. А перед цим вони викуплять у тебе патент. І будуть офіційно посміхатися. Китайський бізнес жорсткий. Вони так працюють і вміють дуже добре працювати. Я думаю, що Путін зробив свій вибір. Який саме? Оце дуже, до речі, цікаве питання. Якого, що саме, який? Ну, мені здається, що певний час російська зовнішньополітична стратегія, починаючи десь з доктрини Примакова, так званої. Ого, нічого собі вона, не закинув. Да, вона була спрямована на те, що у нас називали багатовекторністю. Так. Це така була російська версія багатовекторності. Спочатку прозахідна політика в 90-х була, потім наприкінці 90-х оцей розворот Примакова. Да, і Примаков запропонував багатовекторність і багатополярність. Саме в контексті цієї стратегії з'явився термін, який росіяни стали часто використовувати. Вказуючи на те, що окрім Заходу є інші важливі незахідні центри сили, ми будемо з ними співпрацювати, тому що у нас є своє бачення своїх інтересів і так далі. Ця багатовекторність тривала якийсь час, і вона приносила росіянам результати. І американці захотіли перезавантаження з ними. Так, все супер було. Все працювало, конечно. Чудово. Торгівля з Європою, да, газ там все, да. В той же час співпраця з Китаєм. В своїх інтересах. І сальдо було в їх бік, да, а тобто китайський. Це такий собі доволі вдала реалізація політики багатовекторності, яка у нас не так була реалізована. До 2012 року десь приблизно, я так кажу. Да, да? Потім анексія Криму. Ну. Поставила, вона ускладнила реалізацію цієї політики. Я думаю, що вона продовжувалась, але умови вже були не дуже. Так от,
Урок, який Путін виніс з 2014 року, він полягав в тому, що Росія вразлива до західних санкцій, що політика багатовекторності робить її вразливою. І для того, щоб це подолати, треба було б поставити на Китай. Тобто, що може робити держава, обираючи свою зовнішньополітичну модель? Вона може займатися балансуванням типу багатовекторності. Вона може займатися, вона може приєднатися до сильнішого. Це інша альтернатива. От ми зараз намагаємось до НАТО вступити. А росіяни подумали і вирішили, що, мабуть, майбутнє більше шансів на те, що майбутнє за Китаєм. І ми, незважаючи на всі обмеження, залежність, втрати, ризики, ми приєднаємось до нього і будемо будувати своє майбутнє, чи бачити своє майбутнє, бути в іншому форматі. А ви не дивіться, пане Миколо, що ти от тут прям дуже, ну, по-перше, ти дуже великий даєш, прям, ти прям робиш із Путіна великого геостратега, а стратегій, він хороший тактик. Стратегія з нього нулячий. А тобі не здається, що 24 лютого 2022 року він якраз зробив абсолютно інший вибір? Він, ну от, я не знаю, виправ мене. Його мета зробити перше, щоб він, по-перше, був, отримав ярлик на те, щоб бути поліцейським на колишньому пострадянському просторі, де він всі питання має вирішувати. І головне, він хоче знову сісти з американцями і китайцями тепер на Нову Ялту. І де йому, власне, цей ярлик і вручати. Він хоче знову перетворити Росію на такий само світовий центр впливу. І для цього була маленька побідоносна війна і так далі. Ну він це і ніколи більше не отримає. А якщо ти кажеш, поставив на Китай, не можна поставити на того, хто з тобою... А Китай ні на кого не ставить. Китай ставить тільки на самого себе. У Китаї є які союзники? Назви їх, будь ласка, мені. Хоча б один союзник Китаю. Так, ти багато питань поставив до великого стратега Путіна. Я не даю оцінки рішенням Путіна. І не, я думаю, що зарано сказати, великий він стратег чи невеликий. Я знаю, що в нього досвід, його 24-річний досвід перебування при владі, в нього достатньо мало стратегічних помилок у зовнішній політиці в цьому досвіді. Він займав переважній більшості ризиковану позицію, йшов на загострення і на ескалацію, і це в більшості випадків спрацьовувало. Ми сьогодні згадуємо кожного разу там грузинську, російсько-грузинську війну, анексію Криму, ще раніше там участь росіян в Сирії, на Близькому Сході присутність, боротьба за свої інтереси в Африці, і всюди він йшов на ризики, це йому вдавалося. Я думаю, що, до речі, якщо заглибитись в фактори, які на персональному рівні впливають на процеси прийняття рішень, то дуже цікаво дослідити глибше, де помилки, де поразки, очевидні, Путіна за ці 24 роки при владі в зовнішній політиці. Я думаю, буде не так багато. І це кращий основа. Я не даю оцінок, але я думаю, що якщо ми хочемо дати відповідь на питання, хороший він геостратег чи ні, то нам треба абстрагуватись від нашої війни і подивитись на весь період. Чи була помилкою? Крим був найбільшою помилкою. Чи було помилкою? Не факт. Я не впевнений. Ну, ти уяви собі, якби не було Криму. Я тобі гарантую, що протягом буквально року-двох Україна би як, не знаю, як що там, яблуко переспіли, як груша переспіла, не просто би сама впала в... Та ніхто би... От дивися, перемагає Революція Гідності, Росія після цього говорить, окей? Це вибір українського народу. Давай далі. Я думаю... Руський бізнес лишається, російська музика лишається, все лишається, нічого не чіпається. Просто уяви собі цю картину. І згадай, яка атмосфера в країні була вже 19-й, 20-й, 21-й роки. Обговорювали, власне, помилки Путіна з точки зору української політики. Я, наприклад, казав, що його найбільша помилка була в тому, що він, в принципі, почав якісь бойові дії в Україні. Не почав би, то, як би, нас би... Ну, от, Микола, я так розумію, з тим не погоджується. Так, да, я думаю, що я напередодні вторгнення в 22-му році, я вважав, що його не буде, оскільки вважав такий крок нерозумним. Тобто я вважав його помилковим. І коли вторгнення почалось, я теж вважав це великою помилкою, оскільки класичний підхід сучасний, навіть не дуже академічний, в тому полягає, що ціна війни дуже високою є. Тому війн в сучасному світі дуже мало. І навіть якщо ти переможеш, ти можеш опинитись в гіршій позиції, ніж була в тебе до війни. Я думав, що з Росією приблизно так і станеться. Тобто
Є проблема в тому, що ціна за цю війну, навіть якщо вона переможе, буде надто високою. І через це, я думав, що навіть якщо Росія зможе досягти якихось своїх цілей обмежених стосовно України, вона послабить свій вплив от в цій вищій лізі міжнародної політики, серед великих держав її позиції стануть слабшими. А це головне для Путіна. От я до речі, думаю, що ми точно не знаємо про його цілі. Чи хоче він панувати на пострадянському просторі, отримати ярлик, чи про щось домовитись, другої Ялти. Це все наші припущення. От що він конкретно, я так розумію, що його, як я бачу, його цілі, починаючи з 22-го року, і вони пов'язані з тим, про що ти говориш. Він не міг бути впевненим ні в чому після 2014 року. Він поламав все, що наскільки анексія робив. Криму була, от я вважав помилкою вторгнення 22-го року, а я стосовно анексії Криму, ми не знаємо ще. Нам треба подивитись, чим все це завершиться, щоб тоді ми зможемо оцінити, чи було це рішення помилковим для Росії. А давай цифрами. От дивись, ти ж любиш цифри. Я дивлюся на сальдо, просто торгівлі між Росією і Китаєм. До 2022 року ця торгівля йшла виключно в інтересах. І Росія постійно мала там десятки, якщо десятки мільярдів прибутку на торгівлі з Китаєм. Перший рік, коли вони зрівнялися, це був 23-й. В 24-му уже Китай пойміл Росію на там енні. І це тільки продовжується. От дивись, от ти кажеш, він зробив свій вибір. Який? Який він вибір зробив? Його вибір, його ставка була бути великим. Сісти поруч на одному рівні з Сі Цзіньпінем і там, неважно хто з американського боку, і сісти поділити. Цього не буде вже. Це не про те, щоб сісти на одному рівні. А як? А що йому треба, скажи, будь ласка? Йому треба бути молодшим партнером Китаю в коаліції, яка переможе Захід. А зачем він хоче? А чому ти вважаєш, що він хоче бути його молодшим партнером? Я от не можу зрозуміти. Ну, це реалістично, інакше не може бути. Китай набагато сильніший, тому що. Він так не вважає, у нього ракети, там, що там, ну, у нього армати, ракети, да. Ні, в нього ядерна зброя. У нього ядерна зброя і велика кількість ядерної зброї і величезна кількість природних ресурсів на великій території. Ну все. От і це все. Чудово доповнює потенціал Китаю. Це саме те, чого Китаю бракує. Тому ці дві держави утворюють, ну, це основа для довготермінової стратегічної співпраці. Вона не називається союзом. Обидві держави, до того питання про союзників Китаю, обидві держави уникають цього слова. Китай, в першу чергу. Китай уникає теж, Китай взагалі нікого своїми союзниками не бажає називати. А чому так? Ну, як тобі сказати, це пов'язано з тривалою політичною традицією. Частково з філософськими цими коріннями ідеології сучасної Китаю. Навколо безхвостий Лаовай і вічне Поднебесне. Частково з... Частково з маоїзмом, який вплинув, ну, там, звичайно, зі змінами на сучасний Китай, соціалізм з китайськими особливостями, з китайськими характеристиками, офіційна сучасна ідеологія Китаю. Вона має дуже багато джерел, і там по-різному можна пояснювати, чому Китай в зовнішній політиці уникає використання інструменту союзництва, зобов'язань і так далі. У них дуже сильний наголос на антиколоніалізмі, на боротьбі з проявами імперіалізму різними, хоча Китай звинувачують теж в тому, що він проводить. Так він не проводить колоніалізм. Але на рівні в риторики це є. Окей. Але питання зараз не в тому. Питання в тому, що в якийсь момент, повертаючись до розмови про російську зовнішньополітичну стратегію і бачення, мені здається, це виключно моя інтерпретація, Путін зрозумів, що отаке балансування між Китаєм і Заходом це надто складно. Хоча це і був часом шлях. Це складно, і з часом це послаблює позиції Росії в відносинах з кожним з цих центрів сили. Чому? Я не можу зрозуміти, чим воно послаблювало позицію Росії. Тому що з часом Китай ставав сильнішим. Так все Росія сильнішим. Теж. Так Росія ж теж. Не такими темпами. І що? Захід теж, ну, діалог з Заходом був достатньо складним, проблематичним. Він вилився в те, що в 6 трильйонів доларів? Сьомому чи восьмому, це добре, що ти зводиш до економічних показників і до чисел. Я не марксист, якщо що. Окей, але я думаю, що світобачення російського керівництва спирається не тільки на торгівлю. Вони готові платити
за велич, за безпеку і за все інше. Тому вони не орієнтуються на показники товарообігу з Китаєм. Окей, якщо в нас торгівельний дефіцит, давайте щось з цим робити. Друже, а нічого, вони... що Китай може отак рухом пальця тепер? Отак? І що? Ну, може, це він не може, це інша справа. Поки так що, вже робить. Як я вже сказав, поки що в них є основа для співпраці. І в них є інтереси, які співпадають, і цим користуються обидві. Путіну потрібна... Ну, Путін, я так розумію, що він те, що називається російською мовою, державник. Тобто в ньому, його рішеннями керує уявлення про місце Росії в світі і велич. Ну, звісно, у нас Петр, гібрид Петра І, Катерини ІІ, якщо для цього треба заплатити втратами економічними, фінансовими, він на це може піти. І людськими, яким завгодно. Тобто ми не можемо оцінити його зовнішню політику виключно крізь призму економіки. З ким там легше вести бізнес чи важче, який там сальдо торгівельного балансу. Давай це навіть в випадку з західними країнами це не завжди, далеко не завжди працює. Є інші мотиви, які можуть переважувати на цьому. Як його рішення про анексію Криму, за яке він розумів, що доведеться платити, що будуть санкції, що високий ризик, що це порушення всіх правил і норм, і він на це пішов. Пішов він не тому, що він нераціональний, він пішов тому, що це було ризиковане рішення, дуже ризиковане. Чи виправдав все цей ризик, чи ні, як я кажу, ми не знаємо, точно ми не можемо сказати, поки не знаємо, чим завершиться російсько-українська війна. Пане професоре, можна питання вам маленьке? Да. От якщо ти порівняєш позицію Росії в світі, її імідж, її армії імідж, до речі, яка мала імідж, ого! Ті ж думали, що в Чечні немножко не вийшло, коли-то там, ну, Грузію як, ап, що там, там, це, Україна, три дні, її немає, да? І що виявилося? І що? Що приходиться північнокорейців наймати? І що? І що приходиться у північнокорейців купувати снаряди, у іранців шахеди і так далі? І що? Ну, як ти вважаєш, от навіть з точки зору от, китайців, а я впевнений, що китайці цю історію, тут можна, звісно, там конспірології послугуватися, чи це сам КНДР грає, чи китайці прекрасно розуміють, що відбувається, коли КНДРівські солдати їдуть в Росію. Я, до речі, прихильник того, що китайці насправді не дуже цим задоволені, ну, до менше з тим. От весь світ і той самий глобальний південь, вони зараз дивляться на це і такі, о, вперше в історії Російська імперія змушена залучати не снаряди, хоча це вже було ще Першу світову війну, і другу. Людей що? Нема. І що? Так це слабкість, тому що Росія Чому? Завжди казала, що у нас така армія, Чому скільки людей. Чому це слабкість? Ну, хорошо, окей, добре. Тобто, ти вважаєш, що Росія стала сильніша з 22-го року? Ні, я так не вважаю. Як я сказав, мені здається, що Росія дорого платить за цю війну. Але вони вважають, що це виправдана ціна, якщо вони в кінці опиняться на боці переможців. Те, що нам здається, що Росію стали там не любити по всьому світу, вона погано сприймає, це західна перспектива. Подивись, наскільки змінюється. Ми ж починали з цього. Міжнародні коаліції, риторика міжнародна. Угу. Немає такого в світі, що одностайна підтримка України. Подивись, як голосують в ООН. Так як... всім пофіг на Україну, не, ну, так всім не пофіг на Росію. Російська інтерпретація подій цієї війни, під нею багато хто готовий підписуватись, і тенденції не такі, щоб нам сподобались. Я згоден, але це ж не через Росію і Україну, а це через американо-китайське протистояння. Можливо, але які в нас інші підстави сказати, що імідж Росії в усьому світі погіршується? На Заході так, він погіршився давно ще. Вони давно вже не люблять Росію, не довіряють і так далі. Це з коли вони стали не довіряти Росії? Але в усьому іншому, ну коли? Один раз в 14-му, потім в 22-му. От 22-й, так. В 14-й, так, всім пофіг. Ну, в 14-му, ні. Ну, як це пофіг? Санкції вводили, як це не пофіг. І що? Мало було росіян в Європі, в Америці, бабки всюди були. Це ж не показник. Багато росіян в Європі чи мало. Зараз їх теж багато в Європі. Ну, я не про експатів кажу, ти розумієш, про що я. Туристи там. Сприйняття Росії змінилося і почали сприймати як загрозу для міжнародного порядку. Ну, в 14-му році це почалось. В 22-му стало посилилось, але почалось в 14-му. Але це на Заході, так. Так само і сприйняття російських можливостей. Окей, да, всі побачили слабкість російської армії, що вона не змогла досягти тих цілей, які... Начебто вони ставили перед собою в 22-му році. Да. 3 роки. Але навіть на Заході пишуть про те, що це не має вводити в оману.
час йде. Згоден. І сьогоднішня російська армія, яка воює проти України, є набагато сильнішою, ніж та, яка була в 22-му. Звісно, з досвідом, з усіма народом працювання. Про що тоді ми говоримо? Це динамічний процес. Сьогодні слабкість показали, завтра показали силу. І це, я не думаю, що глобальні висновки по всьому світу такі, що, ну окей, Росія, значить, ніяк не сильна з військової точки зору держава. Ну, я тобі скажу, ще є один момент, який, мені здається, дезавоює твої слова, і це російський ринок озброєння, і який впав, ну, не просто катастрофічно. Тобто, банально, я не знаю, чи ти повітив, от буквально позавчора Іран уже публічно зробив заяву про те, що він відмовляється від російських засобів ППО, тому що вони виявились абсолютно не просто не готовими до відбиття, наприклад, ізраїльської атаки, а ще і самі загинули в процесі цієї атаки. То я просто до чого веду. Я з тобою погоджую, що тут можна знаходити інші ці, але факт полягає в тому, що мені здається, ти сам правильно дуже сказав, що для Росії ця війна в будь-якому разі закінчиться на набагато гірших позиціях, незалежно від того, що конкретно буде на лінії фронту в Україні, яку територію буде контролювати Росія, яку ми там зможемо відбити і так далі. Для Росії ця ситуація. Це помилка Путіна. Ставка на маленьку і побідоносну війну, щоб знову сісти і поділити мір. Все, не вийде цього. Я не думаю, що в нього була ставка на маленьку побідоносну війну. Так. Я взагалі вважаю, що оця теза про маленьку побідоносну війну – це міф. А що це було? По-моєму, це було повторення Чехословаччини 68-го року, навіть діли так само. Яку Чехословаччину? Зовсім інші умови, і зовсім інші обставини, і плани. Але все інше. Знову десантники захоплюємо аеродром прямо під столицею, і танкова колона захватуємо, арештовуємо правительство, вивозимо в Москву. Ну ти згадай чеську історію. Ні, де саме тут хотіли? Легко виходить уявляти, що було якби. Якби Путін не напав, не анексував в 14-му році Крим, то він би домовився з українським керівництвом. Я не впевнений в цьому. А я сумніваюсь. Чому? І я думаю, що чому? А на підставі чого? Ну, постав себе на місце Путіна, на підставі чого йому бути впевненим в тому, що він домовиться з українським керівництвом у 14-му році. А тому, що в нього був прекрасний досвід 2005-2010 років. Так, це був інший досвід. Тоді були зовсім інші обставини, інше керівництво, інші люди, інше співвідношення сил, інші стосунки з Заходом, все було інше. Як він може... Так, а тут навпаки в нього, він же, напевно, думав, що він сильніше став, правильно? Порівняння з 2004 роком, правильно? І грошей більше, і армія зовсім інша, вже і все остальне, ну так, щоб і не домовився. Я не впевнений в цьому. Ну, ми вже це ніколи не дізнаємося, звичайно. Я до того, що ми розуміти мотиви і цілі Росії, це окреме дуже складне питання. І щоб зрозуміти, чи було помилкою, в нас взагалі ця розмова розпочалася, так розумію, з того, що як Росія змінила свої підходи і чим, власне, на що була зроблена ставка на Китай. Ну, так. Ну, ми ж зараз про переговори будемо скоро говорити, правильно? Мотивацію ж ворога треба розуміти? Звичайно, треба. Тобто, мені здається, що цей все рішення, які приймали стосовно України, вони були в руслі більш широкої проблеми для Росії. Що далі робити своєю зовнішньою політикою? Так, і рішення, яке було прийнято, тому що ми робимо ставку на Китай, ми розуміємо, що виникає протистояння Захід-Китай, і ми приєднуємося до сильнішого в цьому протистоянні. Це передбачає приєднання як молодшого партнера. Я думаю, що росіяни всерйоз не будуть з цим сперечатись змістовно, з тим, що вони молодший партнер Китаю. Окей, їх влаштовують. Вони такими є, але чи, якщо ти їх спитаєш, вони скажуть, що ні, дай Бог, це не можна допустити? Ну, це... Тобто ти вважаєш, що вони свідомо готові, да, думаю, і ти вони свідомо приєднались Китай. До... Ну, як васали? Ну, так, давай то, так, терміни... Це можна по-різному формулювати. Це партнерство в позиції молодшого партнера. Васальство – це про інше дещо. Ти приєднуєшся до сильнішого. Та багато країн роблять. Дехто приєднується до Заходу, до тих же Сполучених Штатів. Дехто приєднується до Китаю зараз. Про що ми починали спочатку? Ну, це не означає, що вони стають васалами. Вони стають. Вони стають, да, вони... На гірших позиціях, на гірших умовах. Але вони роблять свій вибір. Росіяни його зробили, завершили епоху багатовекторності і поставили на Китай. Ну, значить, і в цьому руслі вони і розглядають Україну, протистояння, оце все, наші намагання приєднатися до НАТО, протистояння з Заходом. От приблизно в цій системі координат. Це ризикована ставка, яка може виявитись помилковою. Я ще раз скажу, ми не знаємо, наскільки це було помилково, поки не знаємо, чим завершиться війна. Але це рішення, яке було ними прийнято. Дуже часто ми забуваємо про те, що держави часто обирають не між хорошим і поганим, а між поганим і ще гіршим. Це наш вибір тепер. Ну, наш вибір, це він став таким достатньо давно вже, на жаль.
Але інші держави теж перед ним стоять. Американці, вибираючи, як нас підтримувати, наприклад, вони теж роблять вибір між поганим і ще гіршим. Так от, наприклад, німці, як і Перша світова війна. Як вона починалася? Я люблю цю історію, бо вона показова. Ніхто не хотів цієї війни, але вона сталася. Тому що багато держав одночасно вирішили, що воювати погано, але не воювати ще гірше. І всі почали мобілізуватись, всі почали робити кроки, коли війна стала неминучою. Бо мобілізація означала війну. Ну і німці вдарили першим, як завжди. Все. І от, якщо пам'ятати про те, що дуже часто доводиться обирати не між хорошим і поганим, а між поганим і ще гіршим, то, мені здається, стануть більш зрозумілими ті дилеми, які стоять і перед американцями, і перед росіянами, і перед нами, зрештою, теж. Окей, давай тоді на своя сорочка ближче до тіла, Вибач, я знаю, ми це інтерв'ю називаємо «Головна помилка Путіна». Але в чому вона полягає, хай буде певне. Інтрига. Да. Я до чого веду, що, знаєш, окей, менше з тим, ти правий, тут хай історики потім пишуть років через 30-20, чим це все закінчиться. Але окей, ну абсолютно очевидно, що світ увійшов, як казав правильно дуже Байден, свої ті краківські промови 20-го року, в десятиріччя невизначеності. Десятиріччя, де буде визначатися власне світове лідерство і так далі, тому подібне. І абсолютно очевидно, що американці, от все, що ти кажеш, вони прекрасно розуміють. І, до речі, команда Трампа, я думаю, це там багато є фріків, але там є багато цілком серйозних людей, особливо ті, які не світяться на першому місці, які фінансували весь Недвіж Паріж, які прекрасно знають, чого вони хочуть. Чудово знають, що вони хочуть. І до чого я веду? Наскільки реалістичним, з твоєї точки зору, ну тут я не знаю, це вже не корейський варіант і так далі. Зараз я кажу, що от перемовини, ну і там далі приблизно те, що Рейтер сьогодні писало, що фактично в чому суть буде перемовин, що Путін не проти вже, якби давайте це все діло пристановлювати, хрен з ним, але наша вимога, понятне діло, там нікакого НАТО, там він навіть готовий певними територіями там обмінюватися, окей, не питання, окрім, звичайно, там Крима, нєт, Донбас, нєт. Те, що встигнуть захопити. Ну і головне, звісно, НАТО, і що він там ще, ну, про русський язик, понятно, це окрема історія. От. Ну, власне, і гарантії безпеки тоді, якщо там, типу, от ми там зобов'язуємось не вступати в НАТО, то я вже не знаю, там різні є там формати, от, але тоді гарантії безпеки, вже гарантії безпеки від 5 членів Радбезу ООН. Ну, типу, це Рейтер сьогодні, наприклад, виклало, як те, що Трамп зовсім скоро буде обговорити з Путіним. Це я не придумую, це те, що... Я бачив новину цю, і багато коментаторів, які прокоментували, а потім Пісков виступив і сказав, що ніяка заморозка Путіна не цікавить. Це не так часто буває, да, з різними планами, які вкидаються. Безумовно. Ну, просто цікава твоя точка зору на підсумок нашої бесіди. Наскільки це реалістично, чи у нас тут вічна війна і так далі. Хоча я впевнений, що... Якщо це, ми можемо ще попродовжити. Вічна, не вічна, але я думаю, що основний сценарій – це війна, яка буде продовжуватись. Я говорю про це давно, що найближча аналогія – це Ірано-Іракська війна, яка тривала 8 років, могла ще далі тривати, поки, але все-таки там якийсь смертельно хворий іранський керівник вирішив все-таки покласти цьому край на більш-менш нічийних результатах. Тому в нас оце не корейська війна, оця найближча. В Кореї то інша була ситуація. Лише як вона була заморожена, може бути одним з прикладів заморозки, в принципі, як може це виглядати. Особливо, як вона може бути підписана. Що політики нічого не підписують, підписують військові. Так, звичайно. Але мені здається, що незважаючи на те, що ціна війни продовжує зростати, і це природньо для обох сторін, і це вже не можна ігнорувати, це відчувають всі. І це необхідна передумова для початку будь-яких переговорів, для дозрілості так званої конфлікту, для врегулювання, до участі посередників різних, типу Трампа, взагалі до готовності, до чого б то не було. Але мені здається, що цього недостатньо, що обидві сторони продовжують вірити в те, що вони можуть перемогти, і треба лише тільки напружитись ще трохи. Обидві сторони не бачать виходу з глухого кута. Вони не бачать можливості домовитись. Конфлікт дуже складний з точки зору структури. Тобто, кривавий, кошмарний. Тобто в ньому от те, що називається об'єктом конфлікту, за що сторони воюють. Там намішано одночасно питання територій, безпеки, престижу, справедливості чогось типу такого. Економіки. Тобто, економіки, все, що можна тільки. Частина, навіть якщо частину з цих питань технічно можна про щось домовитись, наприклад, про обмін полоненими, да?
то інші питання, особливо територія, ну, да, скажімо, гуманітарна політика, от, от стануть росіяни наполягати на тому, щоб там повернути статус російської мови в Україні. Ну, я тоді, у нас це війна не закінчиться ніколи. Ну, тобто, бачиш, в нас немає всередині суспільства розуміння того, як може виглядати реалістичне завершення. Тобто, перемога – це діапазон. Ну, тобто, точніше як, прийнятний результат конфлікту – це діапазон можливих його завершень для суспільства. Та є ці сценарії, чому? Я не думаю так. Я думаю, що в нас сильно суспільство розколоте з приводу кожного з питань, які можуть стати принциповими. Принциповими будуть питання території, звичайно. Принциповим будуть питання гарантій безпеки, принциповим будуть питання тієї самої гуманітарної політики. Ну, от їх назвав, бо це найважливіше. Да, в них, ну, навіть в цих трьох питаннях знайти те, що називається зоною можливих компромісів, мені здається, неможливо. А чому? Ну, от, ну, от тобі найпростіше. От я тобі гарантую, що наше суспільство, хай мене кидають зараз тапками і чим завгодно, погодиться в більшості своїй. На типу, що ми не визнаємо ці території російськими, але, типу, далі ми без війни, просто заморозка, желательно, що миротворчий контингент, який заводиться, який буде по лінії фронту стояти. І да, ми будуть готові, що там достатньо серйозні території не будуть нам зараз повернені. Я думаю, що вже готове суспільство цілком. Можеш зі мною не погодитися, але я вважаю, я просто бачу по опитуваннях і так далі. Тобто, чи спитають зараз, чи готові ви, щоб війна припинилася, нам дали якісь гарантії безпеки, перестали обстріли, ми змогли нормально жити. Але да, ми зараз, на жаль, не зможемо повернути умовний Бердянськ, Маріуполь, чи там, на жаль, Донецьк, Луганськ, чи Бахмут. Це жахливо звучить, але я впевнений, що більшість тебе вже тепер скаже да. А якщо замінити останню частину речення на чи готові ви відмовитись від членства в НАТО або вступу в ЄС? Вступив ЄС точно ні, та я думаю, кстати, Путін вроді не вимагає цього, до речі, Росія цього не вимагає. Я тобі скажу, що навіть ще один харам, прямо зараз скажу, якщо ти, ну от на місці, наприклад, Зеленського, якщо ти хочеш продати цю історію суспільству, то якщо будуть гарантії безпеки, тобто умовно, да, хорошо, ми не вступаємо в НАТО, і що? Яка у нас гарантія, нічого, що Росія на нас не нападе за 10 якщо років? Якщо нападе, ми вам будемо постачати зброю. Так у нас і так уже такі гарантії. Ну, інших не буде. Ну, а от якийсь новий будапештський меморандум підписати, да. А? Так що саме смішне, що навіть якщо ми вступимо в НАТО, ти читав статтю 5 Вашингтонського договору? Да. Там немає автоматичної зобов'язання за когось воювати. Країни будуть розглядати напад на когось, як напад на самих себе, і далі будуть здійснювати заходи, які вважають за потрібне. Ось що смішно, що НАТО, яке ми зробили питанням релігії, фактично, воно не факт, що нас захистить. Тобто ми готові за нього так багато платити, не маючи зовсім жодної реалістичної перспективи приєднатися до НАТО. І навіть якщо ми приєднуємося чи якимось дивом, то це не дає автоматичного захисту. Воно працює гірше, ніж двосторонній оборонний пакт зі Сполученими Штатами. Ну, так я давно кажу. І я давно кажу, що да. Нам треба укладати конкретні безпекові угоди. Да. А НАТО буде потім обов'язково, автоматом буде і все. Окей. Про російську мову що скажуть люди? Ну, тут я думаю, що десь відсотків 65 тобі точно скаже, що ні за яких умов ніколи ніяк. Уже тут є. От я і бачу, що суспільство буде розколотим. Ну, якщо ти розколот. Кажеш 65 там, на 35, по територіях теж не буде 90 на 10. Не буде. Буде, ти самі будуть 65 на 35. Буде. Там буде теж 60 на 40 чи 65 на 35. Ну, це і є розкол. Але вибач, будь ласка, коли є дві третини країни, яка за одне, то це не розкол. Далі, це наступна проблема виникає. Вибач, будь ласка, просто зараз закінчився, сорі. Я дуже вибачаю, що ми про найцікавіше він заговорили саме в кінці. Вибачте, ну, але, на жаль, таймінг він безжальний. Час безжальний. Микола Капітенко, доцент кафедри міжнародних відносин нашого Науково-навчального інституту міжнародних відносин. Дякую тобі. Дає, ну, якщо я не помиляюсь. Дякую, що дивились і слухали. Побачимось, почуємось.